Після нічного обстрілу 150 тисяч наших жителів Житомирської області залишились без електропостачання. Відразу після закінчення повітряної тривоги почали працювати ДСНС. Можу констатувати, що саме головне, що не було людських жертв, постраждалих взагалі немає. Наразі ми можемо констатувати на 12-ту годину, що 60 тисяч абонентів повернуто, вже підключено через інші резервні лінії живлення. Наразі ми маємо менше 90 тисяч абонентів, які не підключені до електропостачання. Разом з тим, з Укренерго, з Обленерго визначені вже резервні лінії, через які ми будемо підключати наших абонентів. Хочу сказати, що дійсно найважча ситуація буде в Житомирській, Станишівській, Коростишівській, Брусилівській, Радомишській та Любарській громадах. Я прошу людей з розумінням віднестись до тієї ситуації, яка зараз склалася в енергетичній галузі. Разом з тим хочу запевнити всіх, що ситуація важка, але повністю контрольована. І всі об'єкти критичної інфраструктури забезпечені електроенергією на 100%. Можливі відключення, можливі, ще раз хочу повторити, саме в цих громадах, про які я сказав, але ми будемо дивитися обов'язково, щоб в лікарнях світло було завжди. Ми вже від самого-самого ранку працюємо з Обленерго, в нас заплановано ще ряд нарад з керівництвом Укренерго, і ми тоді вже зможемо фіналізувати план і графік. Є чітке доручення президента, ми все робимо для того, щоб найшвидше, ви всі бачили, що Житомирщина чи не найкраще пройшла опалювальний сезон в плані електропостачання. І я хочу запевнити, що ми разом з енергетиками зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб дискомфорт відчувався щонайменше.